Житомирське Полісся з поразки розпочало друге коло чемпіонату України серед аматорів. Підопічні Ігоря Левицького вдома приймали Таврію Скіф з Роздолу Запорізької області. Факт ігрового дня – відсутність натяків на комбінативну гру та демонстрацію техніки від футболістів обох колективів, як і відсутність гідного футбольного газону в межах Житомира. Команди не надто жваво обмінювались моментами біля воріт впродовж обох таймів, а вирішилось усе в другій половині. Головний арбітр з Києва Роман Галіцин після прострілу у Труські побачив у Кузнєцова гру рукою. Хоча і боковий був на протилежному фланзі, і головний суддя зі свого ракурсу міг розгледіти лише спину Євгена. Все це риторика, але єдиний м'яч житомиряни пропустили якраз після цього штрафного. На 67-й Скороходов підкрутив зі стандарту, дезорієнтований Міхеєв пропустив. Ну, таке буває в футболі. Одна ошибка, один стандарт і... К сожалению, результат нас огорчил. Как-то комментировать игру, но на таком поле комбинационной игры, как сами понимаете, тяжело показать. Спасибо зрителям, спасибо ультрас, которые поддержали. Действительно, это трогает до души. Я думаю, что, наверное, сильным становится тот, кто умеет после 9 раз падений на 10 раз подняться. Вот, наверное, нам это сейчас необходимо. У вас неплохая молодая команда. Как бы поле ну, не дало показать тот футбол, но как бы способности нашей и команды соперника. Я считаю результат, что и по моментам у нас больше было, и по игре как бы результат закономерный. У них один, в принципе, момент. Гол пропустили такой. Не совсем по делу, я считаю. Плюс, видите, плохое поле. Наверное, это тоже повлияло. Мы ничего тоже не смогли создать. Ни они, ни мы. Равная игра была. Старались борьбу не уступать. Но, видите, так получилось. Проиграли 1-0. Хочу поблагодарить всех наших болельщиков, которые пришли нас поддержать. Всем большое спасибо. Приходите, поддерживайте. Мы будем стараться радовать вас. Приходите поддержать нас на следующую игру, которая состоится 15 числа в час дня на стадионе «Колос». Після цієї перемоги Таврія Скіф наздоганяє лідера групи 2 «Металіст 1925» в обох по 26 пунктів. Полісся залишається на 7-й сходинці із 12 очками. Наступний матч для житомирян теж домашній, проти ФК «Врадіївка».